Так. Привіт. Слухай, а можеш мені знову свій чарівний укольчик зробити, а? Що, знову зі службовими собаками зіткнувся? Я ж тобі говорив, обережно, дитяча травма швидко не минає. Ти ж он зразу у ступор впадаєш. Знаю, навіть стараюся з ними не перетинатися, але так вийшло. Руку готуй. Тримай. Спасибі. Іди, іди вже. Мені ще працювати і працювати. Вчора сталася серія убивств злочинців різних категорій. Хтось великий, хтось дрібніший, та всі вони пов'язані одним. Всі займалися наркотиками. Ті боси там щось не поділили і влаштували різню? Думала, період мафіозних війн ми пройшли вже років 20 тому. Річ не в тім. Судячи з почерку, всіх убила одна людина і, швидше за все, хтось не при ділі. Тому що деякі з убитих між собою ворогували, а деякі співпрацювали. У нас тут з'явився маніяк, що вбиває тільки поганців. Та це ж прекрасно. Він робить нашу роботу безоплатно. Рома зараз зі спецами оглядає місце злочину, де вбили останнього з постачальників нелегальних препаратів. Тому чекаємо від неділі на звісточок, може щось з'ясується. Ну, якщо неділін його все-таки піймає, може ми зразу співбесіду з ним проведемо. Я пропоную для різноманіття якось серйознішими бути на нарадах. А, вибачаюся. Убивця небезпечний, він сам за один день перестріляв охорону та 4 злочинців. Я то жартував, та може ми все-таки запропонуємо йому вакансію? Думаю, однієї неконтрольованої машини для убивства ДКР достатньо. Згоден. Тут наш термінатор застрелив людину, яка сиділа біля монітора. Експерти говорять, що після пострілу убивця рився в комп'ютері. Мабуть, щось там шукав. Ти ж можеш із цим щось зробити? Зараз? Хвилиночку. Отримую віддалений доступ. Ромко, скинь мені якогось смайлика звідти. Хвилинку. Є. Одну хвилиночку. Є. Що там, Олешко? Убивця пробував замести сліди ще й непогано. Та Славик все одно кращий. Так. Усі дані відновлено. Убивця шукав тих, кому наркоторговець продавав свій товар. Імена є? Зараз бачу останнього, хто в місті. Такий собі Гордєєв. Дрібний торговець. Я його навіть знаю. У нас є на нього досьє, до речі. Якщо убивця працює по ланцюжку, то за ним його можна буде впіймати. Кугана, ми пошлемо Трофімова до Гордєєва. Хай тягне час, поки вбивця прийде робити свою справу. А там ми його і візьмемо. А як він вирішить влаштувати маленький вихідний? Від убивства поганців. Мені що, цілий день там сидіти? Ну, я певен, ти щось придумаєш. Іще дані є? Є. Тут є приміточка. Ненадійний.
Привласнював частину товару, можеш на цьому зіграти. Так? Ну. Тільки не забудь, будь ласка, що ти граєш наркоторговця, а не є ним. Ну так, якщо вбивця буде затримуватись, а ти захочеш згаяти час. Аню, по-перше, якої ти про мене думки? А по-друге, наркоторговці не використовують свій товар. Це так тобі на майбутнє, для загального розвитку. Я надішлю детальний звіт вашому босу найближчим часом. Хай він не переживає. Я всі внутрішні питання щодо останнього непорозуміння розрулив. У мене тепер все під контролем. Угу. А що саме було не під контролем, га, Гордієв? Та заходь ти. Начальство переживає, що проблеми були не в твоєму внутрішньому управлінні. Не розумію, про що ви. Ти все чудово розумієш. І надію, що від цієї миті це припиниться. Бо на те, що наші грошики потрапляли в чужу кишеню, ми дуже довго закривали очі. Так, я зрозумів. Таке більше не повториться. Угу. Дуже на це надіюсь. Не треба, будь ласка, прошу! Ні, не треба! Будь ласочка, не треба! Прошу, будь ласка! Аж не віриться, що на величного капітана Трофімова знайшлась управа. Я ніколи не бачив такої підготовки. Тьомо, то кажеш, прізвище Шевцов розгледів? Ага, десь у перервах поміж ударами під дих і в обличчя. Хвилиночку. О, ось він, лейтенант Шевцов, тюремний охоронець. Він? Бачила, як мусить виглядати справжній наглядач? Якщо ти увесь цей час хотів, щоб я тобі врізала по пиці, то міг би просто попросити. Будь ласка. Чого не зробиш заради комфорту напарника? Щось мені ледве віриться, що якийсь тюремний охоронець міг завалити нашого Трофімова. Без образ, звичайно, кого. Добре, я спробую дізнатись у міністерстві, може то їхній агент. Славику? А ти пробий повністю ланцюжок Шевцова. Спробую збагнути, яка у нього буде наступна ціль. У колонії, де працює Шевцов, запущено урядовий проєкт. Кермеус Мора. Перше про таке чую. Тому що вас він не стосується. Це раніше, та тепер стосується. Це проєкт зі створення стимуляторів нового покоління для війська. Який випробовують на охоронцях? Ні, що ви.
Охоронці – цінний персонал. Та якщо сталося так, що Шевцов отримав дозу тестової версії препарату, його необхідно спіймати. І живим. Ну, як я розумію, цим мушу зайнятися я. Раз уже вас це торкнулось, звісно. І найголовніше. Цей проєкт під товстим грифом «таємно». Надіюсь, ви розумієте, Степане Івановичу. Розумію. Співчуваю, чувак. Собі поспівчувай. А на ранку подуєш? Обійдеся. Славику знайшов щось? Пробив весь ланцюжок Шевцова. Гордієв був останнім у місті. А отже, лейтенант поїде далі. Якщо ми його випустимо за місто, то довго гратимемо в кота і мишок. Він швидко бігає. І тому ми його не випустимо. Славо, а є версія, куди він може поїхати в першу чергу? Є. Найближча ціль – іще один дрібний наркоторговець, який живе в передмісті. Шевцову було б по дорозі. А тому на його місці я би вальнув спочатку цього, а потім влаштував тур містами. А можеш знайти точку, через яку точно буде їхати Шевцов, де нам буде зручно зробити засідку? А вже ж, вже знайшов. Ну тоді я пішов. Зачекай, тебе одного разу вже ледь не убив Шевцов. Тому мені й хочеться йому врізати. Я дзвоню діду. І щоб часу не гаяти, викликаю Рому, зустрінетесь з ним і спецзагоном у тій точці, яку каже Славик. От щойно я повірив, що наша Анна вміє імпровізувати, як почалося, я подзвоню діду. Не вміє. Помітно. Наша Коган, звісно, вельми прониклива, пані. Та дід віддав наказ майже тими словами, але дещо додав. Щось цікавіше, надіюсь. Ну а як же? Шевцову, очевидь, вкололи тестову версію сильного стимулятора. Того, що в уряді розробляли, ти уявляєш? Ну, слава Богу. А то вже я почав переживати за своє его. Ой, твоє его, щоб ти знав, у нас усіх переживе. А Шевцов натомість під стимулятором розгулявся. Хоча, по суті, не винуватий він. І от тому в нас із тобою наказ взяти живим. Ну, щоб антидоту колоти. Спокійно, лейтенанте. Спокійно. Ось так. Молодець. Шановний, ви не при собі. Заспокойтесь. У нас наказ взяти живим. Дайте ручку. Мама не навчила, що службові собаки – то не іграшка. Я наказав Трофімову знайти для Шевцова тимчасове місце ізоляції і тримати його там, поки Рома шукає антидот. Як іронічно. Тепер Трофімов наглядач. Ну, в такому стані перевозити лейтенанта на великій відстані небезпечно. А залишати його на когось іншого я боюсь. Всі вже бачили, на що Шевцов здатний. На що здатний стимулятор? До речі, а вас це не турбує? Турбує ще як. Та це не моя юрисдикція. Я зустрінусь з представником Міноборони щодо наших подальших кроків стосовно Шевцова. А ви тримайте руку на пульсі. Мені щось підказує, що це тільки початок. Я ж вам повторюю. На жаль, інформацію засекречено, і для її отримання вашого рівня доступу недостатньо. А такого рівня доступу вам достатньо? Ну, я ж працюю на приватну корпорацію, а вона на оборонку. Так. Ви створюєте новий стимулятор.
тут. Ви тестуєте його на ув'язнених? Так. Тільки не треба оцього вашого моралізму. У нас є дозвіл від уряду. Шевцов працює з вами? Та він звичайний охоронець. Більше того, з ним ще довше за всіх валандилися, щоб він мовчав. От такий же мораліст. Бо ув'язнені – це теж люди, ля-ля-ля. Нам треба антидот. Немає у нас ніякого антидоту. Ви колете людям препарат, від якого у вас немає антидоту? Ну, я ж вам повторюю, що я працюю з формулами, які дає мені моє начальство. А вам треба, напевно, до наших хіміків Кузнецова і Лапіна. Лапін і Кузнецов? Так. Спасибі. До зустрічі. Я щойно говорив з представником щодо антидоту за наводкою Роми. Та вони самі не можуть зв'язатись з ним уже котрий день. Ні з Кузнецовим зв'язатись, ні з Лапіним. А начальство на мене сильно тисне. Треба негайно щось зробити, поки про це не дізнались журналісти. Вони там із людей машин для вбивства створюють, а їх непокоїть преса. Ну, я пробив Лапіна з Кузнецовим. Це успішні хіміки. На їхньому рахунку багато хороших препаратів на ринку. Знайшов, як на них вийти? Так. Знайшов адресу приватної лабораторії. Послати туди Рому? Так. Хай поговорить з кимось із хіміків. Ну, або хоча б пошукає формулу антидоту. Угу. Ну що, як у нас просувається? Майже все готово. Лишився контрольний тест. Тільки швидше. Все вийшло. А тепер випусти мене. Ідея врятувати друга. Ну, отже ж. Ну, можеш, коли хочеш. Молодець. Розумієш, Кузнецов? Ти розумний мужик. Та, на жаль, ще й упертий. А це небезпечно для нашої справи. Поза як ти виконав свою частину угоди, то у тобі немає потреби. Так, валимо звідси, швидко. А що з трупом робити? Та плювати, немає часу. Я знайшов дещо цікаве у Кузнецова в пошті. Диви. Бачиш? Це листування з нашим лейтенантом Шевцовим. Неформальне. Навіть дружнє таке, я б сказав. Кузнецов же ж проводить експерименти над людьми. А як казав тюремний лікар, Шевцов таких заходів, м'яко кажучи, не підтримує. Тут щось не в'яжеться. Хто кому бреше? Добрий день. Не добрий.
Слава? Ну, Кузнецов в лабораторії. Ні, не сказав, він мертвий. Застрелений, якщо точніше. І тут увімкнений комп'ютер. Щоб тебе. Та не в тому сенсі, щоб тебе, а в тому, що комп'ютер відформатовано. Він пустий. Угу. Зрозумів. І Кузнецов мертвий. Тому дізнати ще нічого не вдалося. Прекрасно. Я почуваюся дресирувальником, на якого зараз нападе розлючений лев. Не переживай. Ми над цим працюємо. Так? Тобі легко казати. Може, ми з тобою місцями поміняємось? Послухай, не перебільшуй, будь ласка. Уяви собі, що це просто добре підготовлений тюремний наглядач. Ромчику, не перебільшувати. Працюєш, так, Ромчику? А в мене дві звістки. Шевцов розірвав наручники і втік. Ну і друга. У нього зелена кров. Ні, ну це просто фільм жахів якийсь, а не розслідування. Яка в біса зелена кров? Вони там що, і Шевцова мутанта вже зробили? Та що ж це за препарат там такий? Учені просто знову грають у богів. Нічого нового. Так, усі себе опанували. Мелешко, що ви там з Коган знайшли? Ну що, я розшифрував останні повідомлення, які надіслав Шевцову Кузнецов. На які не було відповіді. Ми їх вивчили. Спочатку Кузнецов казав, що лейтенант тримався подалі від своєї тюрми, а потім щось про антидот. Судячи з усього, Лапін нещість погрожував Кузнецову, що Шевцов отримує укол недоробленого Хермеус Мора. Але поки що не ясно, чому колеги так посварилися, що перейшли на такий серйозний шантаж. Але в таких справах часто все ясно. Гроші не поділили. Ну, у нас тут містом бігає людина-мутант з зеленою кров'ю. Не думаю, що слово «часто» тут доречне. Ну, з хіміками ми розберемося потім. Зараз найголовніша задача – спасти Шевцова. Неділін говорив, що комп'ютер Кузнецова відформатований. Слава, наскільки можливо спасти дані? Ну, на це треба якийсь час, та, думаю, зможу. Тоді не сиди. Так, Степане Івановичу, слухаю. Мелешко відновлює зараз дані з лабораторії. Там може бути ще формула антидоту. І ще він знайшов у пошті Лапіна квиток на приватний літак. Ну от бачите, він сам щойно підтвердив свою причетність до загибелі колеги. Так, Артеме, бери його. Роман щойно звільниться, зразу до тебе приєднається. А те, що містом бігає розлючений наглядач, міністерство більше не хвилює? Хвилює, звісно. Та я, здається, тепер розумію, чому Шевцов утік від тебе саме зараз. Вони з Кузнецовим були друзями, тому швидше за все він поїхав мстити Лапіну за друга. Степане Івановичу, та це маячня. Я про смерть Кузнецова узнав від Роми по телефону. Шевцов цього знати не міг. Хіба що він телепат? Ну, з цим препаратом я не здивуюся, якщо він ще й вміє телепортуватися. Тому, швидше за все, Шевцов прийде до вас просто в руки. Отже, ви впіймаєте зразу двох зайців.
Що? Знову просити начальство поставити новий замок? Угу. Мені треба антидот для Шевцової скоріше, будь ласка. А вам зцілити ваш склероз? Я ж вам говорив, та не працював я з антидотом, нема у мене його формули. Ну, тепер є. Ми відновили дані вашого начальства, тому працюйте, будь ласка. Що-що? Але ж... Мені знову показати свій рівень доступу? Не варто. Я поки стільки не заробляю. Бо коли що, то... Ні-ні-ні. Ну то працюйте. Ага. Тримати оборону на смерть! Стояти. Руки, руки! Зброю маєш? Де? У нас усе чисто. Молодці, хлопці. Сів. Тепер поговоримо спокійно. Не знаю, як у вас у вчених із професійною етикою, та в моїх колах убивство колеги – це якось не дуже. З Кузнецовим що ви не поділили? Кузнецов був прекрасним хіміком. Талановитішим, ніж я. Як ти кажеш, у нас вчених, сказати так про людину, з якою працюєш у парі – це дорогого варте. Мені тебе пожаліти? Може, про твоє важке дитинство поговоримо? Та ні. Кузнецов був талановитим вченим. Та при цьому дико принциповим. Жахлива суміш, як на мене. Працювати на уряд дуже вигідно. Саме вони дали нам легальний доступ до експерименту над людьми. Я думаю, ми з Кузнецовим це обидва розуміємо. Ми їх використовуємо. Коли допрацьовуємо Хермеус Мора, то продаємо його тим, хто більше заплатить. Та Кузнецов ввімкнув мозок і збагнув, що це якось не дуже, так? Ні, ти не розумієш. Цей препарат – це наша найкраща розробка. Принцип старий як світ. Він стимулює всі якості, що необхідні солдату. Тонізує м'язи, покращує зір, рефлекси, концентрацію. Розумієш? Ні, не розумію. Якщо він старий як світ, чого ж ви в нього вчепились? Він би не відрізнявся від інших препаратів, якби... Не головна особливість, яку ми з Кузнецовим додали. Крім фізичного підсилення, Хермеус Море діє на гіпоталамус. Пригнічує моральні норми, щоб солдата нічого не відвертало. Єнака стріляє, він стріляє без роздумів. Вірний службовий пес. Через цю вашу особливість Шевцов більше схожий не на вірного службового пса, а на скаженого, дикого собаку. Тому що нема того, хто віддає накази. Накази не надходять, машина не працює. Ну, бо працює неправильно. Добре. Це я зрозумів. Та якщо ви від початку просто хотіли шантажувати Кузнецова його другом, нащо ви взагалі його на двір випускали? Та ми не збиралися. Випадок це. Не розрахували дозу, от він і вирвався. Та це ненадовго. Серце не витримає. Я здивований, що він досі живий. Блін, ви що, знущаєтесь з мене? Ви не чуєте, я говорю так. Арештуйте тих, хто вижив, і залишайте територію. Так точно. Тупі. Вони взяли Шевцова? Так швидко? Поки що ні. Та Артем з Лапіним в домі. Надійшов наказ від діда відпустити спеців. Я виконую. Ви що, здуріли? Шевцов уже якось Артема мало не вбив. Вони ж ще тоді, з Ромою, цілим загоном спецури, ледве схопили того лейтенанта, він покришить його на салат. Послухай, дід знає, що він робить. Що ти так переживаєш? Добре, я по каву тобі взяти? Ні, дякую.
Буду за 5 хвилин, антидот у мене. Тільки Степане Івановичу. Лікар готував його вперше, тож пропоную помолити, щоб спрацювало. Чуйте, а раптом не спрацює, що тоді? На ураження? Ясно. То цей ваш Хермеус Мора. Хермеус Мора. Чесно, я ніколи не розумів любові вчених до химерних назв. Ви, я бачу, у поліції взагалі книжок не читаєте. А нам і не треба. Ця назва на честь наймудрішого бога свого пантеону. Хермеус Мора – покровитель всього хаосу, незвіданого, таємних знань. А те, що створили ми з Кузнецовим, інакше як таємним знанням не назвеш. Не можу не поцікавитись. Не те, щоб це допомогло справі, це так, з власної цікавості. А зелена кров – то баг чи то фішка така? Ну, типу, як назва несе якийсь там сакральний смисл, ну, наприклад, для залякування ворогів. Щось я в такому сенсі не думав. Ні, вже ж кров може бути зелена. У препараті міститься мідь, яка при контакті з киснем окислюється. Та ти подав чудову ідею. Психологічна атака на ворогів. Ти не думав у винахідники податись? Ти хворий? Я більше волію не бути богом заборонених знань, а бити по пиці тих, хто вдає із себе богів заборонених знань. Це майор Коган. У нас новий наказ. Усім вернутись на свої місця під дім Лапіна. І бути готовими зустріти Шевцова. Хлопці, а що за кавабрейк? Взагалі, що ви тут робите? Ви мали покинути територію. Нам надійшов новий наказ, ми виконуємо. А решта підтягнуться. Який наказ? Ану, сховайся. Чорт, ну що ж це таке? Та що ж у вас за дурнувата звичка дзвонити в найбільш непідходящий момент? Генерали! Незручно розмовляти. У мене невеличка перестрілка. Зараз усіх повбиваю і передзвоню. Домовились? Щастило. О, а от і серце. Ромчику. Ромчику. Тихо, тихо, тихо. Живий, а? Та наче відносно. Антидот де? Тут. Зараз спасу. Дупу нашому мутанту, а тоді вернусь спасати твою. Домовились? Mm-hmm. Трофіму. Я тебе люблю. Та я в курсі. Коган, ти з глузду з'їхала? Нащо ти наказала спецзагону вернутись? А ви справді збиралися лишити Трофімова самого битися з Шевцовим?
Та він би загинув, не встигши сказати Херміус Мора, чи як там той триклятий стимулятор називається. Кого? Ну, у нас був план. Рома сидить у засідці, коли бачить, що Шевцов заходить туди, до Трофімова і Лапіна. Він забігає до них і вколює антидот лейтенанту, якого відволікає Трофімов. Мені чомусь ви про це не сказали. Та тому, що придумали на ходу. Ну, кому могло спасти на думку, що ти захочеш покомандувати спецзагоном? Твоє щастя, що побічки від передозування вже подіяли на організм лейтенанта, і всі хлопці вижили. Інакше ти мусила б жити з думкою, що ти своїм необдуманим наказом погубила купу людей. Так я дружив з Кузнецовим. Ми служили разом. Я коли дізнався про експерименти над ув'язненими, я оскаженів. Та він був правий. Ті експерименти продовжаться рано чи пізно, хочемо ми цього чи ні. Тому краще бути по цей бік барикад і стежити, щоб воно не перетнуло межі. Що я й робив? Лейтенанте, ви людина честі. Та слід розуміти, що вас можуть судити за те, що ви вбили багато людей. Так. Не зрозумійте мене неправильно, капітане. Я радий, що в нашому місті на кілька наркоторговців стало менше. Та це жахливо. Навіть якщо я був здатен на таке з цим препаратом, мені страшно уявити, що буде, як він попаде якомусь емоційно неврівноваженому солдату. Послухайте. Якщо Лапін тікатиме, він не утече без зразків. Зажерливість не дасть. Останні зразки були не в лабораторії, а на складі. Треба забрати їх раніше за Лапіна. І урядовців. Ви знаєте, де той склад? Зброю, коробку на землю. Бігом! Тихо, тихо, тихо. Тихо, здав. Піднявся. Все, не напружуйся. Я вже зрозумів, що ти бігати вмієш. Та недовго. Лапін арештований. Шевцов зараз оговтується після стимулятора. Та лікарі кажуть, жити буде. Ви певні, що він не піде в пресу? Певен. Гаразд, полковнику. Під вашу відповідальність. Ви змогли забрати зразки останньої версії Хермеус Мора? Хвилинку зараз. З'ясую. Трофімо. Надіюсь, у тебе... Все в порядку? Ти знайшов ампули з Хермеус Мора? Ясно. На жаль, Кузнецов перед смертю усе знищив. А записи? Нічого не знайшли. Та навіть якби він робив записи на папері, то, напевне, він їх теж знищив. Я можу бути вільний? Можете. Поки можете.
Маю честь. Я, звичайно, знаю, що я прекрасний і неймовірний. Та навіть мені полестило, як заради мене ти ледь не перебила весь загін спецури. Пробач, винувата. Раптовий напад гуманізму. Гормони, мабуть, надалі неодмінно дам тебе вбити. Домовились. Чуй, Слава, а ти з'ясував, чому нам вдалося взяти Шевцова першого разу? Що то таке за взаємодія препарату із собаками? З'ясував. Хермеус Мора. Притуплює соціально-етичні норми, а дитячі страхи перебільшує. Шевцов, вочевидь, боявся собак більше за людей. І його страх був більшим за всі препарати. Воно як. Ти довго. Угу. Так, я живий. Дякую за ту роботу. Я теж радий вас чути. Я всіх убив. Що сталося? Ти потрібен. А я вже понадіявся, що ви просто хотіли побалакати.